повсякдення великого міста очима мисткинь. Виставку в понеділок презентували в галереї «Артсвіт» 23 квітня. Учасниці київської графічної майстерні «Etching Room» Анна Ходькова та Крістіна Ярош розкривають власне художнє осмислення самотності та абсурду існування. Загалом, якщо ми подивимося на практику художниць, то вони говорять зовсім не про легкість буття, зовсім не про якісь прекрасні життєрадісні історії. Вони говорять про те, що нас оточує багато чого сумного, багато драми, але вони намагаються в роботах не навантажувати глядача зовсім. Тобто ми бачимо дуже багато таких іронічних, саркастичних історій. «Дивне місце. Не розумію, де я знаходжусь». Робота з такою назвою відкриває експозицію. Фатальність виходу з дому та смерть як буденність можна побачити через призму іронії. В цьому впевнені самі авторки. Власне, такими і є роботи, що поєднали у собі складну техніку офорту, монохромну графіку та мозаїку пізньорадянської епохи. Автобус. Понеділок. 8:35. Складові реальності перетворюються на шматки інсталяцій. Далі, можливо, і навпаки. Це потрясающе. Я в восторгі, і я вже раз п'ятий подробно розглядаю кожну роботу. Це екстаз. Особливо цей контекст, ці фрази, то, що ми дійсно не знаємо, де ми знаходимося зараз. Офорт – це дуже складно, і це дуже круто. А от якраз ці роботи із кафеля – це ж потрясаюча відсилка. Я думаю, що у багатьох із нас таке було. От у мене, у бабушки, в ванні, в туалеті із битого кафеля були виложені чайки. І це було потрясающе, тому що люди жили в такій среді, де це адекватно. Складові робіт перетворюються на окремі сюжети, що поєднують собою митця та глядача. Можливо, саме це і робить графічні малюнки та мозаїки максимально живими та навіть об'ємними. Перше враження таке, що це щось таке дуже справжнє, дуже таке монументальне. І оці всі персонажі, вони такі живі, ну вони ніби такі нерухомі, але вони живуть своє життя, і ну, це дуже круто. Виставка в понеділок працює до 5 червня в галереї «Артсвіт». Олена Пічуріна, Олександр Височин. Новини 9 каналу.